Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії в повному складі присутня сьогодні в роботі парламенту, бере участь. Ми вважаємо, що всі судді, які порушують присягу, які зловживають, які грабують українців, мають відповідати, мають бути не просто звільнені, а ув'язнені, всіх в тюрму відправити, а не на пенсію. Ідуть за власним бажанням, отримують величезну вихідну допомогу, отримують пенсію, і українці цих дармоїдів-кровопивців повинні до кінця їхнього життя годувати. Я питаю, за що їх паразитів годувати? За те, що вони все життя грабували українців? За те, що жодного рішення справедливого не можна знайти в суді, коли в тебе немає блату, немає волохатої руки, немає папи-мами прокурора? Тому Радикальна партія і наші достойні депутати усі як один голосуватимуть за звільнення хабарників. Шановні колеги, послухайте мене 30 секунд.